Воля. Надія. Перемога. Твоя історія. Життя складається з історій. Зараз наше життя – це війна. Ми хочемо розказати світові твою історію війни. Друзі, вітаємо вас на нашій програмі «Твоя історія війни». Сьогодні з нами в гостях в нашій мобільній радіостудії Владислав Берецький, капелан та священнослужитель. Добрий день, Владиславе, вітаємо вас. Добрий день, радий бути з вами. Навзаєм, дуже приємно, що ви погодилися прийти до нас. І ми знаємо, що у вас є цікава історія. Давайте тоді розпочнемо з питання, чим ви займалися взагалі до війни. Яким було ваше життя, чим ви наповнювали свої дні? До війни, як і зараз, я завершив служіння священнослужителя капелана в школі, але, звичайно, робота була зосереджена в основному довкола внутрішніх і зовнішніх потреб церкви та школи. Тобто це оформлення договорів, оформлення документів, співпраця з юристами стосовно деяких шкільних питань і також проведення канікулярних шкіл. Літом і зимою. Це стосовно школи. Стосовно церкви, це відвідування членів церкви, це проведення уроків з вивчення Біблії для молоді, для старших людей, хто мав бажання, а також відвідування тих, хто, можливо, вже по різним причинам, хвороба чи літній вік, не може відвідувати церкву. Дякую. Я бачу, ви така молода, прогресивна людина, і кажете, от часто спілкуєтеся з людьми, знаходитесь тако в товаристві. І декілька місяців до війни, знаєте, ця обстановка тако трошки нагніталася, і ходили всілякі чутки, інформація, що, можливо, от щось буде, щось почнеться. Ви зі своєю сім'єю, ви, можливо, якось готувались до війни, чи якось мали для себе запасний план, можливо? Так, якось тривожна валізка, тому що саме от напередодні 24-го обіцяли, що 16-го почнеться саме війна, але і багато хто готувався, але тоді вона не розпочалася, і, можливо, багато хто розслабився. Як ви ставились до тієї інформації, що може розпочатися війна? Чесно, до 24 лютого всерйоз не сприймав. Серйозно. Напередодні, напевно, за два тижні до 24 лютого. Ми повернулися додому з Донецької області, куди їздили до батьків моєї дружини в гості. Вчасно повернулись. Так. Тоді вже були дуже сильно розповсюджені чутки про початок війни, але, звичайно, ми сподівалися, що її не буде, і, напевно, десь скептично ставилися до цих. Батьки не боялись? Вони не хотіли виїжджати там до вас завчасно? Хотіли, але так сталося, що в них були деякі питання, які треба було там вирішити, і вони не наважувалися, тому що до цього, як ви вже сказали, було багато подібних чуток. Тому вони сказали, якщо почнеться щось, ми виїдемо. Але коли вже почалося, було трошки проблематично. Як почався саме ваш ранок 24 лютого? Де ви були? І взагалі, які були перші думки, від чого ви прокинулися? Як ви дізналися про цю війну взагалі? 23 лютого, напередодні, ввечері, я отримав автомобільні права. Це приємно. Так. І вже йшов спати з думками, що нарешті я зможу сісти за свій автомобіль завтра і почати виконувати більш ефективно свою роботу. Ми прокинулися, напевно, о 6 годині ранку. Від того, що телефон моєї дружини просто розривався. Вона вмикає гучний зв'язок, і її мама в сльозах починає мало не кричати: «Настя, нас обстрілюють». І я, напевно, чесно, це один з тих днів, ранків, які я ніколи не забуду, які емоції тоді були, які відчуття, які думки переповнювали. Ти не знаєш, що робити. Ти багато разів чув про війну, ти в думках навіть десь гіпотетично думав, а як би люди поводили себе в умовах війни, але коли це сталося, ти розумієш, ти нічого не знаєш, що потрібно робити, як, куди йти. Де ви знаходилися на той момент? У мене вдома. В якому місті? Мукачево. Мукачево. Угу.
ви як голова сім'ї, все-таки ви живете не один, маєте якусь відповідальність не тільки за себе, ще й за свою сім'ю. Можливо, у вас одразу був якийсь план, як діяти, можливо, вивозити сім'ю. А ще також ви не проста людина, все-таки відповідальність у вас і за церкву є. Можливо, ви думали вже якось собі прораховували, що робити з церквою. Ось ця ваша відповідальність одночасно за декілька сфер, можливо, вона якось впливала на ваші рішення тоді? Ну, я 100% розумію, що я не поїду з України. Тому що є церква. Є церква, є школа. А відповідальність за дружину не хотіли її відіслати кудись? Я думав над цим, але вона сказала, я без тебе не поїду. Звичайно, потім, через деякий час, вона поїхала до батьків за кордон на короткий період, 2 тижні, не змогла бути, каже, я без тебе не зможу, і повернулася в Україну. Але зараз ми це згадуємо, і я згадав відвідування музею Другої світової війни в Києві. І тоді це було не більш, ніж просто спогади, не більш, ніж дуже грубе порівняння, перегляд фільму жахів. Коли ти розумієш, наскільки це все було жахливо, і особливо, коли ми зайшли в зал, дуже довгий зал, вздовж якого були вивішені фотографії тих, хто зник. І на столі були їхні засоби гігієни, можливо, якийсь інвентар, який був з ними. І ми це сприймали як щось страшне, що нас особисто вже не стосується. А виявилося, що ми це знову пережили. І, можливо, скоро буде музей Україно-російської війни. Буде, вже створюють невеличкі осередки, виставки такі публічні вже є, мандрують Україною. Як ви вважали, коли це все почалося, наскільки часу це могло затягнутися? Тобто, чи були думки, що зараз там тиждень і наші відженуть їх, чи ви розуміли, що це буде довга, затяжна війна? Взагалі, ваші думки стосовно саме війни і що робити далі? Одні мої родичі були переконані в тому, що Росія переможе. Тому що, як вони вважали, це просто не співставні розміри армії, чисельності і так далі. Я сподівався і вірив в те, що пройде короткий час, і війна закінчиться. І ми знову повернемося в мирне, спокійне життя в нашій незалежній Україні. На жаль, на щастя, їхні думки не справдилися. На жаль, мої також не стали реальністю. Поки і ми що. Поки що так. І ми живемо вже 283 ніби дні. Чи 4 на сьогодні у війні. Це подумати. Рік в умовах війни. Але все ж таки, коли війна почалася, ми з дружиною кожен день слідкували активно за новинами. Зрозуміло, коли почалася активна волонтерська діяльність, і зараз ми не встигаємо кожного дня слідкувати за новинами, але коли наші хлопці дійсно йдуть вперед до перемоги і, для прикладу, відбуваються такі події, як звільнення Херсону, то ми не можемо бути осторонь, ми не можемо не радіти таким новинам. Так, це справді чудові новини. Ну, конкретно на сьогоднішній день запису Херсон звільнили 3 дні тому. Тому ми ще усі на досить позитивних емоціях, ми радіємо цьому і віримо, що невдовзі, було взагалі чудово, що коли вже вийде ця програма, вся Україна буде звільнена, і ми в це віримо і молимось. Владиславе, поділіться, будь ласка, ваші перші рішення, ваші якісь плани щодо того, як розвивати, як буде функціонувати церква в час війни, тому що церква не може бути осторонь цих подій, і ми бачимо, що не може бути осторонь. Тим більше, ви знаходитесь у Мукачево, а Мукачево досить недалеко від кордону. І для багатьох людей це такий перевалочний пункт, щоб виїхати за кордон. Я впевнений, що ви розглядали можливість, що буде багато переселенців, і їм потрібна буде якась допомога з транспортом, з житлом взагалі. Це було очевидно, але на той час, на час 24 лютого, я був на служінні як священнослужитель трохи більше півроку. І
невеличкий термін такий досить. Так, і я уявлення не мав, як діяти в таких умовах. Тобто, у мене великого досвіду навіть у мирний час служіння не було. А як діяти в умовах війни, це взагалі було щось нереальне, практично неможливе для мене. Але ми з церквою вирішили, що так як церква має бути центром впливу, ми не просто будемо допомагати людям гуманітарною допомогою або транспортом. Ми розмістимо в нас церкві людей. І наша громада об'єдналася. Ми дружно після вечірнього служіння в суботу прийшли в церкву. Всі стільчики, які є в залі, ми поскладали по бокам нашого залу. І розстелили десь матрасів на 50, майже 60 лежачих місць. Були місця на балконі церкви, були місця в інших приміщеннях. В тих приміщеннях, де займалися з дітками суботам, також були матраси. І загалом більше 80, можливо, майже 90 чоловік досить довгий час, точно не скажу, але 2 місяці проживали в нашій церкві. Вони вже навіть створили деякий свій соціум. Кожна людина була відповідальна за якусь частину роботи. Кожен день робота просто, як то кажуть, палала в їхніх руках. Хтось готував, хтось прибирав, хтось їхав на закупівлю продуктів, хтось їхав на закупівлю засобів гігієни. Інші, хто не були задіяні в цьому, вони допомагали нам видавати гуманітарну допомогу людям з статусом ВПО. Ми видали допомогу, якщо я не помиляюся, майже 1000 людей. Така самоорганізація українців прямо в усіх маленьких куточках. А які люди до вас приїжджали більше? Ну, яких категорій, можна сказати? Різних. Були люди, які взагалі не здатні були навіть орендувати кімнату, тому що всі гроші, всі можливості, всі засоби для існування були в їхніх домінках, яких уже не було. Приїжджали також люди, які перевозили сюди бізнес на Закарпатті. Були люди, які займали якісь дуже видні посади в областях, звідки вони переїхали. І тут активно включилися в роботу і почали допомагати нам у організації церковного життя і от такої нашої внутрішньої сім'ї людей, які проживали на території нашої церкви. Що було для вас от таким найбільш складним в цьому процесі? Тому що працювати з людьми, ну, це ой як нелегко, а ще й в умовах війни. Найбільш складним було це, перше, знайти баланс між членами церкви, школою і людьми, які проживають в церкві. І друге, це зрозуміти, як правильно діяти, щоб, як священнослужитель, хоча б якось допомагати в організації всього цього, цієї діяльності, яка відбувалася на території нашої церкви. Зрозуміло, що зараз я бачу, дуже багато помилок було мною допущено, дуже багато чого ми не розуміли, як робити на самих початках. Але це був такий досвід, який в іншому місці свого служіння, в іншій локації я б ніколи не здобув. Ви казали, що ваші рідні знаходилися у гарячих точках, що вони вам самозателефонували і сказали, що починаються вибухи. І ви казали, що вони мали плани, якщо щось почнеться, одразу виїхати, але ви сказали, не вдалося так, як планувалося. Можете розповісти, що відбувалося там? Ми з ними... Настя, моя дружина, контактувала з ними більше, ніж я. Вони намагалися спочатку відправити своїх дітей, молодших братів Насті. Але без батьків вони не хотіли виїжджати. Так як тато також, у нього була і робота, у нього було робоче місце, він був годувальником для родини. Там були також складні обставини, тому що є людина з інвалідністю, і це також все ускладнювало. Тим більше, коли ми бачили, як наші знайомі, наші друзі виїжджали з Бучі, коли евакуйовували, і які були черги на поїзда, евакуаційні, на автобуси. Ми розуміли, що батьки моєї дружини з людиною з інвалідністю, вони фізично не зможуть. І вони почекали, коли трохи
стане менше людей, які почнуть виїжджати на західні області. Так сталося, що мама і бабка моєї дружини встигли виїхати. Тато залишився один там. Один з моєї дружини дядьком. У нього якраз інвалідність. І вони вдвох залишилися на хазяйстві. І потім її тато на автомобілі майже 2000 кілометрів під час вибухів, під час війни, через всю Україну їхав сюди. Ваші почуття взагалі, почуття вашої дружини, коли це все відбувалося, що ви відчували всередині? Що вас, можна сказати так, підкріплювало в цей момент, тому що насправді досить страшний момент, коли твої рідні там, далеко, ти сидиш в теплі, в тебе все тихо, спокійно, і часто може розвиватися синдром вцілілого взагалі. Як це було у вас? Було важко однозначно, тому що через декілька днів після початку війни ми заклеїли вікна скотчем, ми зібрали декілька тривожних валіз, закупили води, як нам здавалося, в достатній кількості для декількох днів. Ми почали шукати в нашому будинку безпечне місце в разі обстрілів. Зрозуміло, що такого місця немає в нашому будинку. І тому, якщо що, то прийдеться просто надіятися на Божу милість. Звичайно, ми думали про те, як можна зробити в тій ситуації, якщо, не дай Боже, будуть обстріли в наших регіонах, куди вивозити мою сім'ю, Настю. У нас є рідні, є близькі в нашому місті, в будинках яких є умови, де можна сховатися під час обстрілів. І тому все це десь ми обговорювали, ми розуміли, як діяти, якщо щось почнеться. Звичайно, було дуже важко, тому що перші, напевно, місяців два ти кожного вечора лягаєш спати, прокидаєшся з думками, а що буде сьогодні? Чи зможу я спокійно прийти додому, повернутися? Чи зможу я спокійно поїхати до церкви, до людей, які проживають у нас? Але нас підкріплювало, по-перше, те, що ми допомагали іншим людям. Коли ти допомагаєш іншим, коли ти організовуєш для них ранкові служіння, коли ти возиш гуманітарну допомогу, хай буде в Закарпатській області, але все-таки, коли ти активно допомагаєш, це не дає тобі зосереджуватися на якихось своїх переживаннях. А по-друге, це відносини з Богом. Ти розумієш, що Бог і віра в Бога не дає тобі гарантію, що в твій будинок не прилетить ракета. Віра в Бога не дає тобі гарантії, що не вистрілить танк. Віра в Бога не дає тобі гарантію, що ти не підірвешся на міні або на розтяжці, коли їдеш і везеш гуманітарну допомогу. Але віра в Бога дає тобі гарантію, що Він з тобою. І що в цьому житті Він проведе тебе через всі обставини. А в майбутньому Він дає тобі вічне життя. Мені здається, люди саме в цих випадках дуже розчаровуються, коли думають, Бог точно має мене зберегти, і от надія на Бога, а потім стається щось таке страшне, і вони, навіть Бог мені не допоміг, вже нічого в цьому світі хорошого не буде, і багато хто дуже сильно розчаровується і взагалі втрачають будь-яку надію, як і не знають, як далі з цим жити. Чи не було у вас моментів розчарування? Розчарування в Богові не було, було розчарування в собі. В своїй духовності, в своїх відносинах з Богом, в своєму християнстві було, тому що завжди є деяка така думка, завжди є відчуття, що ти робиш не все, що можеш зробити. Що ти викладаєшся не наповну, що є ще, що Бог хотів би, щоб ти зробив. Але іноді ти просто не розумієш, що треба робити. Іноді ти просто не знаєш, як це зробити. Іноді ти просто по своїй людській слабкості пропускаєш ті можливості, які ти можеш використати. Чи був у вас момент, оскільки ви сказали, що дуже багато було
соціальної допомоги, яку ви надавали іншим, і волонтерили, їздили кудись. Чи не було у вас вигорання цього? Тому що багато волонтерів зараз вже не займаються своєю діяльністю, тому що вже пройшло багато часу, і на початку всі такі енергійні, позитив, допомагати, а потім вони просто вигорають. Та, якісь внутрішні ресурси навіть закінчуються, бо війна не має вихідних, і кожен день так, ну, складно себе тримати. Це залежить від обставин, тому що якщо людина волонтер 24/7 за кермом і в авто, і він їздить в різні куточки України, зрозуміло, що вигорання від такого може бути, тому що у тебе немає часу відпочити. Зрозуміло, що вигорання може бути, якщо людина працює в волонтерському центрі або в благодійному фонді, і в неї 12, 14, 15 години робочий день. Звичайно, ми не можемо сказати, що робота одного більш важлива, а робота іншої людини, яка розмістила у себе вдома людей з Харкова, чи з Києва, чи з Одеси, не важлива. Важлива робота всіх. Але, напевно, це давалося в знаки, що у мене не таке навантаження було, як у волонтерів, які працюють з фондами, які постійно зайняті цією роботою. Все-таки я в силу своїх обов'язків продовжував бути і священнослужителем, і капеланом, і тому діяльність була різноманітна протягом дня, і протягом всього часу війни продовжує бути різноманітною. І я розумію, що можу розподілити собі час. Для прикладу, от сьогодні, завтра, для прикладу, я можу приділити для того, щоб відвести комусь гуманітарну допомогу, чи мати контакт з благодійним фондом і замовити деяку кількість гуманітарної допомоги, як було, для прикладу, для цього проєкту «Надія в дії», коли Адра нам постачала багато пакунків гуманітарних, які ми видавали людям статусом ВПО. І мені подобається така робота, мені подобається працювати з документами, мені подобається возити людям допомогу гуманітарну. Але, знову ж таки, за умови того, що це не єдина моя робота, а я зможу чергувати із іншою, щоб трошки відпочивати. Ну, інша робота – це саме ваш соціальний аспект, спілкування з людьми. І я знаю, що з людьми буває досить надскладно, набагато складніше, ніж просто там кудись щось відвезти і з документацією возитися. Чи були якісь такі складні ситуації, можливо, курйозні, можливо, якісь хмилі? Тому що, все-таки, як ми вже казали раніше, що Мукачево – це такий пункт, де було багато людей. Я впевнений, що у вас є якісь такі історії. Одна з курйозних ситуацій – це мені позвонила жінка, вони з Києва, і їх розмістили в селі Закарпатської області, недалеко від Мукачева. Я не буду називати назву села, ну, про всяк випадок. І ми з нею зізвонилися, вона запитала, чи дійсно ми видаємо гуманітарну допомогу. Я сказав, що так, і ми домовилися, що я їй привезу цю допомогу. Я під'їжджаю до цього села, телефоную їй, де вона знаходиться, щоб її знайти. Вона мені сказала свої координати, я починаю шукати по селу і розумію, що такої місцевості в цьому селі немає. Потім я починаю уточнювати, чи дійсно такого кольору церква в центрі села, чи дійсно такого кольору сільська рада, чи дійсно є залізнодорожна колія при в'їзді в село. Все співпадає. Але колір церкви не той. Виявилося, що село те, просто ми з цією жінкою по-різному сприймали колір. Для мене, так, для мене це колір, якщо не помиляюся, був ближче до зеленкавого, для неї ближче до жовто-помаранчевого. Ну, це був вечір, тому... Вау! Так, це досить така мила історія. Так, досить приємна. Але все ж таки ви знайшли один одного, так? Так, звичайно, ми їм привезли, багатодітна сім'я, ми їм привезли декілька продуктових пакунків, памперси, одяг, постільну білизну. А з інших у нас була ситуація, коли один чоловік, який приїхав нас в церкву і проживав деякий час, дуже велику допомогу, дуже велику роботу зробив для організації
всієї роботи на території церкви, коли жили тут люди з статусом ВПО. Він дуже багато допоміг, він сам підприємець і дуже чітко знає, як організовувати людей. І коли він був на одному з підприємств, сталася одна трагічна ситуація, і він був на, кажуть, волосок від загибелі. Лікарі, які, до яких його друзі привезли також звідси, з церкви, де вони жили, лікарі казали, що це просто диво, що він не помер на місці. Дуже складна була реабілітація, дуже складна була операція. Я не буду уточнювати, тому що я думав до того часу, що люди з такими травмами просто не виживають. Тобто це навіть не те, що щось важке впаде на людину. Взагалі вижити людина не могла при цьому, при звичайних обставинах. Але слава Богу, ця людина зараз живе, вона далі займається підприємницькою діяльністю, жива. Зрозуміло, є наслідки після цієї травми, але все-таки було дуже видно, як всі люди, які проживали на території нашої церкви, вони єдино молилися за нього. Ми дуже переживали, він ділився своїм досвідом, і не було людини, навіть з лікарів, яка сказала би, що ну, просто пощастило. Розуміли, що не пощастило. Так Бог врятував. Так, Бог зберіг життя, і це стало ще й такою потужною історією, свідченням для людей навколо, які це все бачили. Владиславе, ви розказуєте про історії людей, з якими ви зустрічалися і самі бачили за війну дуже багато різних ситуацій. А скажіть, можливо, от сама війна, майже рік уже триває, вона змінила щось всередині вас? Можливо, ви чомусь навчилися такому відчувати щось по-новому, щось всередині вас такого, може, клац і змінилось? Цікаве запитання. Тому що, я думаю, в кожного з нас щось змінилося. Хтось з нас став більш відкритим. Хтось з нас став більш хоробрим. Хтось, як то кажуть, став більш дорослим. І я думаю, що після, не лише після, а вже тепер, в Україні все-таки будуть люди, яких також можна буде справедливо назвати втраченим поколінням. Це люди, які втратили занадто багато. У яких, можливо, як в Біблії сказано, залишилося лише їхнє життя. Все інше, що було в житті, вони могли втратити. Можливо, були люди, які втратили свої мрії, свої надії, втратили свою, можливо, навіть своє призначення. Можливо, на деякий час, можливо, взагалі розчарувалися. Так одразу і не скажу, що серйозно змінилося. Але в першу чергу це усвідомлення того, що найважливіша робота, все-таки, найважливіша робота, навіть якщо ти священнослужитель, блогер, коуч, лектор і так далі, найважливіша робота звершується особисто з людьми, коли ти з ними спілкуєшся, коли ти їм допомагаєш. Ти не можеш навіть банально чомусь їх навчити, якщо ти з ними не проходиш через ці обставини. Ти не можеш їх зрозуміти, якщо ти з ними не проходиш через ці обставини. І інше, що я зрозумів краще, напевно, звичайно, не хотілося б, щоб таке було, не хотілося. Але дуже багато історій чув, розповідали мої знайомі, друзі, які також приймали в себе людей з інших регіонів. І, на жаль, бачу, коли ми видавали гуманітарну допомогу, людей, які готові на будь-який обман для того, щоб отримати якомога більше. Була історія з моїми хорошими знайомими, які живуть недалеко від мене, в сусідньому місті. Вони прийняли сім'ю. Я не пам'ятаю, з яких областей, звідки. І одного разу повертаються додому, а двері будинку відкриті. Вікна закриті, двері відкриті. Вони заходять,
світло вирішили не вмикати. Потім раділи, що не вмикнули, не вмикнули. Підходять на кухні, а на кухні біля газ включений і біля плити напис: у нас будинку не стало і у вас не буде. І ти розумієш, що війна – це настільки жахлива штука. Я тепер, на жаль, на своєму досвіді, ми всі зрозуміли ті слова, які Скрябін говорив, що найбільше він боїться війни. Тому що війна – це максимально непередбачувана річ. Ти хочеш допомагати людям, але іноді люди не хочуть, щоб їм допомагали. Але, на щастя, переважна більшість людей, можливо, навіть 99% людей, які приїжджали в Закарпаття, вони, от, дійсно, ти бачиш очі, ти робиш мало. Що таке людині дати навіть 5 кілограм пакет продуктовий? Це ніщо. А у людини сльози, тому що їй допомогли. Хоча я розумію, що це настільки мізерно мало. Але хоч щось. І дійсно є усвідомлення, що наше християнство, воно проявляється в таких моментах. Амінь. Владислав, наступне питання – це: ми віримо, що справді війна скоро закінчиться, і які ваші плани на святкування, можливо, після того, як закінчиться війна? Я впевнений, що у кожного з нас були плани до війни, але вони затримались. І можете розповісти, які у вас були плани і що ви плануєте тепер? Наскільки вони змінилися? Наскільки змінилися, можливо, ваші цінності за цей час? Якщо говорити про особисті якісь переживання, особисті, можливо, бажання, ми з дружиною давно хотіли прогулятися і деякий час, там, декілька днів поїхати в Харків. Тому що вона казала, це надзвичайно красиве місто, я там ні разу не був. Аналогічно. Також ми минулого літа буквально на півтора тижні поїхали після весілля в Чорноморськ. Хотілося б побільше в Одесі побути також. Подивитися на її пейзажі, на якісь цікаві архітектурні споруди. І, звичайно, хотілося б поїхати в Ялту, де в дитинстві моя сестра двоюрідна відпочивала часто, кожного року. Я сподіваюся, що така можливість буде. Це стосовно особистих планів. Стосовно, можливо, моєї роботи, як капелан і служитель, я думаю, нічого кардинально не зміниться, але більше уваги я хотів би приділяти соціальним проектам, тому що зрозумів, що це важливо. Коли я був підлітком, я допомагав служителям, які організовували соціальні проекти, і не так давно, напевно, місяців 4 тому, ми йшли в реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. І з ними займалися деякий час. Перший раз, коли ми переступили поріг цього закладу, тебе шок. Тому що ти не знаєш, як з цими дітьми спілкуватися. Ти не знаєш, що робити. Ти не знаєш, як вони тебе будуть сприймати. Ти не знаєш, як до них ставитися. Чи показувати щось, якісь свої емоції, чи виповідати себе як з абсолютно повноцінними людьми, в яких немає ніяких проблем зі здоров'ям. Але один хлопець мені запам'ятався, що з першого разу, коли я був у цьому реабілітаційному центрі, коли мені було років, напевно, 22, він був ще підлітком, у нього ДЦП, і ми грали в футбол. І коли він впав, ми хотіли його підняти, він каже: я сам. І він сам бив пенальті, він сам грав з нами. А тепер, декілька років по тому, коли ми зустрілися з ним, ми вирішили повіджиматися.
Він майже 30 разів на легко віджався. Ого. І дійсно ти розумієш, що перший раз, коли ти бачиш таких людей, це шок. Але ти розумієш, наскільки це вольові люди, наскільки це сильні люди, і наскільки сильні їхні батьки. Що вони вирішили, що їхні діти будуть жити. І вони будуть робити для них все, щоб вони розвивалися, наскільки це можливо. І тому соціальні проекти для людей із особливими потребами, для людей з статусами ВПО, чи, можливо, біженцями, тому що біженців у нас у Мукачеві також було дуже багато до війни. Вони виїхали за кордон, але до війни були пункти розміщення біженців, і з ними дуже багато працювали також. Тому, напевно, активну соціальну діяльність я б хотів проводити після закінчення війни також. Ну, от якраз наступне питання про вашу активну соціальну діяльність. Чи не думали ви приїхати в ті райони, які звільняють, і там проводити цю діяльність? Тому що, мені здається, там це буде досить актуальна потреба і для дітей, і для дорослих. Ми зі священнослужителями вже говорили про те, що було б добре, якби по церквах після закінчення війни були організовані списки добровольців, в основному, звичайно, чоловіків, які поїдуть допомагати відбудовувати міста. Священнослужителі, вони також будуть в цьому задіяні. І дай Бог закінчиться війна, я з радістю готовий поїхати і допомагати в цій роботі, тому що розумію, що люди, які виїхали з своїх домівок, вони хочуть повернутися. І допомогти їм повернутися, хоча б мінімально допомогти відбудувати, хоча б деякі будинки, хоча б позмінно. Одні чоловіки на місяць, на 3 тижні, інші на місяць, 3 тижні. І ми швидко відбудуємо Україну. Дякую, Владиславе, так порадували цим своїм, знаєте, активним бажанням послужити вашою такою іскоркою, бо, напевно, ця війна не закінчиться просто перемогою, вона все-таки на декілька поколінь залишиться всередині людей, і треба працювати з людьми і для людей, і бажаю вам натхнення в цьому, в цій вашій такій нелегкій справі, натхнення, ідей, мудрості. І також зберегти своє сердечко також в спокої і акуратненько бути з ним. Дякую дуже. Щоб ваше бажання служити і допомагати іншим, воно залишалося таким же ревним, яким воно є зараз у вас. І якщо ви не проти, я хотів би вас попросити помолитися. Так, звичайно. Боже наш, ми дякуємо тобі за те, що ти нас благословляєш, і за те, що в цей непростий для нашої країни час ми можемо звертатися до тебе. Дякуємо тобі за те, що кожен день ми можемо сприймати дійсно як твій подарунок. Ми знаємо, що дуже багато сімей, дуже багато людей в нашій державі за час війни зазнали серйозних втрат, матеріальних, соціальних. Але, на жаль, дуже багато людей зазнали втрат своїх близьких, своїх рідних і друзів. І, можливо, як ми вже говорили, їхнє життя – це все, що в них залишилося. І ми просимо за тих, хто особливо потребує твоєї допомоги. Тих, хто особливо потребує твоєї підтримки. Ти допоможи, щоб вони відчували її. Ти допоможи, щоб вони знаходилися під твоїм керівництвом, під твоєю охороною постійно. І знаходилися люди, які зможуть їм допомагати, підтримувати і з ними бути у найскладніший період їхнього життя. Просимо, щоб ти допоміг нам зберегти людяність, зберегти своє обличчя, зберегти свою довіру тобі. Допоможи, щоб ми ніколи не забували, що таке війна, до чого вона проводить. Але допоможи, щоб ми вміли прощати. І пам'ятали не заради злоби, пам'ятали не заради помсти, але пам'ятали, щоб дійсно зробити все зі свого боку можливе, щоб наступне покоління не знало, що таке війна.
щоб наступне покоління могло жити в мирі, могло жити в спокої і могло розуміти, воно живе і має життя заради того, що ти благословляєш, оберігаєш нашу державу, благословляєш і оберігаєш українців, підтримуєш волонтерів і захищаєш хлопців, які оберігають нашу державу. Дякуємо тобі за те, що ти чуєш наші молитви і за те, що ти зробиш набагато більше, ніж ми в тебе просимо. Амінь. Амінь. Дякуємо вам, Владислав, за приділений час, за таку чудову історію. Дякую дуже, що мали сміливість поділитися вашою історією, вашим досвідом, бо дійсно твоя історія війни, вона важлива не тільки для вас, але й для оточуючих. Дякую, що не боїтесь розказувати про це і таким чином допомагаєте іншим. Вам дякую дуже за можливість бути з вами.